найрідніший концерт – благодійний захід, що відбувся цього понеділка на сцені «Схід-Опера». Його метою стало привернення уваги людей до особливостей лікування онкохвороб, підтримка пацієнтів, хворих на рак, а також збір коштів на придбання необхідної спеціалізованої апаратури в онкоцентр і на лікування музи заходу Олени Воробйової. Ім'я Олени добре знають харків'яни, адже вона є справжнім уособленням музичного Харкова. Дівчина є організаторкою багатьох камерних концертів сучасної альтернативної музики. Тож відомі харківські митці об'єдналися, аби своєю творчістю допомогти Олені якнайшвидше одужати. За лаштунками заходу побувала Ольга Сітковська. Головна героїня вечора – Олена Воробйова. Красива жінка із сильним характером. Звістка про діагноз стала для неї не поразкою, а ще одним викликом. Олена взялася за подолання хвороби з притаманною їй рішучістю та посмішкою. І дуже швидко навколо неї почало формуватися коло небайдужих людей, бажаючих допомогти та підтримати. Так з'явилася ідея проведення найріднішого концерту. Коли Саша прийшов до мене, с этим сообщением я, конечно, ну, как бы и восхитилась, и расплакалась, естественно, и умилилась тому, что артисты подключаются. Но одновременно я понимала вот в этот же момент, если шла речь уже об оперном, что это не может быть событием, посвященным одному человеку. И так как я занимаюсь как бы в среде музыки, я знаю, что какое целебное свойство имеет искусство. Естественно, когда это все уже начало трансформироваться, я поняла, что я не могу это взять на себя. То есть я принимаю это, как артисты меня знают, поэтому они собраны на этой сцене, но дальше уже больше, потому что мы можем позвать, и это было мое условие. Естественно, если такое уже есть возможность, то наше, ну, мое условие было, что мы будем приглашать уже пацієнтів, врачей. Одними з перших відгукнулись на пропозицію організаторів Сергій Бабкін та Андрій Запорожець. Також участь у концерті взяли Агата Вільчик, Сергій Жадан, група «Пурпур», Олег Каданов, хор «Одиноких сердець» сержанта Пепера та Марія Чайковська. Наша задача максимально как бы взбодрить людей, потому что я верю в то, что люди могут справиться, и мы должны их приободрить, что ли. Как бы это важно. И как бы настрой такой боевой, я считаю, должен быть в любой ситуации вообще всегда. Так само вважає і сама Олена, тому хворобу сприймає не як катастрофу, а як нагоду відкрити для себе нові можливості. Тож її зусиллями було замовлено спеціальне медичне устаткування у Харківський обласний центр онкології, а кошти на закупівлю відраховуються від суми проданих квитків на концерт. Олена – велика умниця. Во-первых, її відношення до своєї болезни, воно… Это не просто. Это не просто быть сильной женщиной, не просто смотреть вот так вот навстречу как бы своей проблеме, но на сегодняшний день все лечится, и на ранних стадиях особенно. Алена большая умница, потому что она не только для себя, она для многих пациентов, для многих женщин, которые сталкиваются с такой проблемой. Она сделала этот, я думаю, будет великолепный концерт. Это мероприятие, которое действительно... Ну, пойдет на пользу, прежде всего, не только ей и всем остальным. 250 запрошень на концерт було передано лікарям та онкохворим. Крім того, на заході були присутні і ті, хто зміг подолати хворобу і навіть не один раз. Так Наталія Яковлева змогла перемогти рак двічі за своє життя. Вона розповіла, за її досвідом, підтримка і своєчасне діагностування – найважливіші складові одужання. Я тоже онкопациент нашего ХАКОДа. Заболела я летом прошлого года. Сразу подчеркиваю, это повторное заболевание, другая грудь, но так вот получилось. Когда я понимала, сколько это будет стоить, я, ну, так подумала и вышла к людям. Сказала, что извините, друзья, ну вот денег на все это дело у меня явно не хватит. Ну, собрать 800 тысяч, даже если ты работающий менеджер, ну, хорошей компании, это весьма проблематично. И я тут ошалела. Я, ну, как бы получила такую бешеную поддержку, которую, ну, вот еще бы, вот как я в прошлый раз болела 11 лет назад, я бы никогда не получила. И эта поддержка выражалась по-разному. Одна из страшных бед нашего общества, которое болеет, а раком, к сожалению, болеют слишком многие, это
страх. Здесь главное вовремя, главное правильно, с хорошими врачами и максимальной поддержкой общества. Не закрываться, не уходить ни в себя, не прятаться. Власне, такої ж думки і артисти, які вирішили взяти участь у найріднішому концерті. Поет та музикант Сергій Жадан впевнений, небайдужість є ознакою не тільки здорової людини, а й здорового суспільства. Сьогоднішній концерт, як певна така демонстрація того, що ми от можемо один одному допомагати, ми можемо один одного підтримувати. Багато чого в цьому житті залежить від нас і просто не треба пускати руки. Треба пам'ятати про те, що от ми разом, доки ми разом, доти в нас є можливість вирішити справу на свою користь. А свою підтримку Олені та іншим героям заходу люди надали беззаперечно. У залі був аншлаг, а квитки на концерт продовжували розкупатися і тоді, коли концерт вже розпочався. Ми побідімо, звісно. Столько людей, вообще, нет варіантів вообще ніяких. Так і живемо. Так і живемо. Нет варіантів. Жити. Ольга Сітковська, Макс Артамонов, Дмитро Позняков. Вечірні новини.